основне завдання, яке ставиться перед районами, перед нашими товаровиробниками, це щоб ми виконали заплановані обсяги посіву озимих культур. По пізніх культурах, які зараз проходять збір, в нас все ситуація дуже добра, тому що десь вже 82% зібрано пізніх культур. По Україні цей показник складає 75%. Десь хочу відмітити, що вже намолочено 620 тисяч тонн зерна, і урожайність достатньо висока – 49 центнерів з гектара. І в цілому в цьому році, десь по попередніх таких прогнозах, ми очікуємо зібрати на 5% більше зерна, валу зерна, ніж в минулому році, десь на рівні 720 тисяч тонн. Якщо говорити про посів озимих, то він очікується на рівні 69 тисяч гектарів. Сьогодні вже 60% посіяно, ще є 2 тижні в оптимальні терміни. Сьогодні ми якраз націлюємо і наші структури, і наших товаровиробників, щоб область відсіялася в оптимальні терміни, тому що ми маємо добрі погодні умови для проведення осінньо-польових робіт. Я думаю, що всі показники, які десь ми намітили, вони будуть виконані.